Пане Вадиме, що вони в місті не хотіли, щоб цей сьогодні? Яка там зараз ситуація? На жаль, ситуація в місті дуже складна. Ситуація на краю сьогодні стоїть такої і гуманітарної катастрофи, яка вже відбулася. А друга річ, це епідемічна складна ситуація, яка цього літку виникне в Маріуполі, тому що в місті багато братських цих поховань, в місті багато стихійних поховань, тому що вони вбили багато людей в місті. В місті не прибирається сміття, в місті не працюють каналізації, майже немає доступу до питної води. І все це перетворюється на спалахи сьогодні інфекційних хвороб. І наші сьогодні лікарі кажуть, що цього літку можуть померти в місті, як і від цієї руйнівної жорстокої війни, мають померти тисячі людей в Маріуполі. Тому ми сьогодні кажемо і залучаємо наших міжнародних партнерів до єднання навколо Маріуполя і формування таких стійких простірів для евакуації місцевого населення. Тобто нам треба створити стійкі зелені коридори, і щоб наші шановні маріупольці мали змогу їхати до України. Ми бачимо, що вони сьогодні роблять. Вони вже проголошують, що гуманітарної складової не буде з 1 вже червня. Тобто вона буде в обмеженій кількості. І так і було, вони наголошують, вони один раз, тільки в квітні, дали змогу отримати ці пакунки і принизливі, які вони давали, грабуючи нашу гуманітарну місію, яка їхала до міста. А зараз вони вже обмежують, так вони не давали, щоб обмежувати. Вони щось відтворюють на такий намет ставлять і кажуть, що це сьогодні баня, і це свято. Свято на чому? На кістях і на крові, яку вони відтворили в Маріуполі. І ми завжди ставимо для питання. Вони коли кажуть, що щось відновлюється життя. І ставимо питання собі, як вони можуть таке казати, що відновлюється життя. Поставили звичайний такий металевий контейнер, назвали це банком. Тут намети, тут люди мають змогу помитися. Там вони кажуть, що видаються гуманітарна складова, тут поряд морг. Як це можна казати, що повертається життя? А сьогодні є на це відповідь, тому що Росія так живе. Так живе сьогодні вся Росія.